перевіримо мандати, доведеться з часом їх повертати. Доброго дня! Спільний проект громадського Волинь та громадянської мережі «Опора» «Дорогі депутати Волинь» повертається після перерви. Проте дещо в новому форматі. У найближчих випусках нашої програми ми будемо розповідати вам не про діяльність діючих волинських нардепів, а про тих, хто хоче стати обранцем на 23-му виборчому окрузі. Адже саме тут, 17 липня, відбудуться проміжні вибори до Верховної Ради, а передвиборчі перегони тривають вже. Ірина Констанкевич нещодавно зареєструвалася як кандидат в народні депутати, але вже досить активно працює на окрузі. Вона поки що не може розмежувати роботу у благодійному фонді Ігоря Палиці «Тільки разом» та кандидатську діяльність. А це ж ніяк не сприяє рівності виборчих перегонів. Журналісти нашої програми стали свідками того, коли діяльність фонду та кандидата перетнулись. Детальніше дивіться далі. Сьогодні у селищі Маневичі благодійний фонд «Тільки разом» нагороджуватиме талановитих дітей поїздками у табір відпочинку «Артек Буковель». Участь у цьому заході візьме заступниця голови фонду, кандидат народні депутати Ірина Констанкевич. На фонді я вже 5 років працюю, а балотуюся кандидатом. Кілька днів тому. Хай люди самі дивляться і приймають рішення. Ви ж знаєте, що багато програм було ініційовано мною особисто, які стосуються і культури, і освіти, і я їх супроводжувала, і вони нас впродовж року. Ну, тут так збіглося, що ось зараз Букове. Кандидат у народні депутати Олександр Пирожик нещодавно провів виїзний прийом громадян у Камені-Каширському як перший заступник голови обласної ради. Пирожик стверджує, що таким чином завершує наперед заплановані справи, але скоро візьме відпустку та займатиметься діяльністю на окрузі як кандидат на нардепи. Тут, в цьому районі, в мене виїзний прийом громадян. Такий, як я проводив в інших районах. В Горохівському районі, в Ружищицькому районі, в Любешівському проводив, кілька було в Маневицькому. Ну, бо поліські райони традиційно ми так підтягуємо. В Шацькому районі у мене були виїзні, в Іваничівському, всі райони я не встигав. Ще раніше, попередні місяці. Сьогодні я був на позачерговій сесії Заболоть.
в Заболотті, Ратнівський район. Тобто цей візит я поєднав два райони Куліських. Там така ситуація в Заболотті, зокрема, склалась, що давно не могли відбутись сесії. Бо частина людей була за сільським головою, частина проти. Сільський голова пішов у відпустку, сказав, я їду на заробітки десь на Росію, бо там його сини в Росії, а ви що хочете тут і робіть. Депутати зібрали необхідну кількість, щоб провести позачергову сесію, а він, голова, втік, прийнявши незаконні розпорядження, які позачергова сесія сьогодні скасувала. Кілька разів вони намагалися, двічі, по-моєму, скликати сесію, не виходило кворуму, попросили, щоб приїхала посадова особа з області. А дивіться, ви вже зареєстровані як кандидат, але тут, власне, виконуєте функції як посадовець, та як заступник голови облради. І за цей час вже я бачу десь там в інтернеті, вам нарікає, що ви таким чином зловживаєте. Ну, я не зловживаю. Насправді не хотілося мені вже відміняти. Так, я з вчорашнього дня зареєстрований, але не хотілося мені відміняти той виїзний прийом, який був. Ну, він об'єктивно останнім. Звичайно ж, я піду в відпустку і, мабуть, через кілька днів почну появлятися в тих районах уже чітко в якості кандидата. Тоді й вестиму якісь моменти агітації. Сьогодні я цього не планував, я ще завершую свої наперед заплановані візити. Поточні так, справи. Так, так. Може, відкриєте таку завісу, власне, коли вас обрали як кандидата від партії, так? Може, тільки були ще кандидатури? На рівні політради, політвиконкому розглядалась не одна кандидатура. Оскільки рішення з'їздом прийняте таке, може, певною мірою для мене і це була несподіванка, але таке рішення прийняти, виходячи з загальної стратегії партії по цих виборах. Ну, розумієте, можна було б поставити топів, але партія прийняла рішення, що нехай топи розбудовують структури і йдуть на загальні позачергові вибори. А тут було прийнято рішення, що по тих округах мають йти місцеві кандидати. От з місцевих вибір з'їзду впав на кандидатуру Пирожика Олександра Веніаміна. А хто ще? Це з'їзд, до речі, одноголосно проголосував. А хто ще з місцевих? Кого ще розглядали? Ну, ви можете лише здогадуватись. Я не є членом політради і політвиконкому. Я не чув то на власні вуха, не маю права розшифровувати. Скажу тільки, що розглядало щонайменше три кандидатури. Більше двох тижнів працює окружна виборча комісія номер 23. До речі, значна частина її членів не місцеві, і це ускладнює роботу. Детальніше про особливості цієї ОВК дивіться у нашому сюжеті. Утворили окружну комісію якого числа? Ви ж вже в курсі. 27-го в Києві. Перше засідання в нас було 29-го, правильно? ЦВК тільки надало інформацію районним адміністраціям на 6 червня привезти нам оргтехніку. Тільки з Луцька на ЦВК. З ЦВК прийшло на Луцька, Луцьк дає вже по району. Все, до кінця тижня в нас все забезпечено. Вся оргтехніка, от Олег Іванович приходив, подивився. І меблі, і оргтехніка, все працююче, щось там зараз якісь бачив неполадки, все буде там щось там дороблятися. Немає питань. Знаю, що там взагалі ваша частина людей, які навіть на Волині не проживають. Їх так і не поміняли. Ну, нас комісія 18 чоловік, да, сформована з ЦВК. Із складу цієї комісії у нас є 3 з Херсона, один із Запоріжжя, один з Чернігова, 2 з Луцька, один Ківерці. От 9 на 9. Як провести перше засідання, якщо зразу треба? Як правило, нам завжди дають в п'ятницю ЦВК проводить, а нам провести вже якби неділя останній день. В трьохденний термін. Як людей визвати у вихідні дні і ще й в таку пору? Ну, але ви спілкувалися з тими там херсонськими, да, іншими? Вони навіть і трубки не були. Боже, я вже таке, як були з регіони, оце, то в нас тут вся Східна Україна була. А якщо взяти швидко, треба зібрати, от перше засідання, дві третіх, як зібрати 12 чоловік? Немає місцевих людей, 5 чоловік.
Це просто, як то називається, дякуючи Богу, що вони приїхали, дали згоду, приїхали з Луцька, з Ківериці, щоб вдалося перше засідання провести. Ну, може, якісь заміни відбудуться, бо це ж реально... Вже йдуть заміни. Там вже є в нас заміни по інтернет-партії, це Чернігів вже прийшла заміна. На місцевому? Місцевий. Нова політика, це в нас було, мабуть, Запоріжжя. А виборчі штаби чи кандидати, яким чином до вас навідувалися, контактують ще з вами? Ще нас нікого не було. А повідомлені, так як я вже знаю, що нам це потрібно буде в дальніше в роботі, повідомили нашим членам окружної комісії, щоб нам на наступне засідання привезли номера телефонів кураторів їхніх партій або де штаби знаходяться. Ну, ми приблизно орієнтуємося, ті штаби, які вже напрацьовані. Які ви знаєте, що... Батьківщину знаю, от на даний момент УКРОП знаю, Самопоміч. Ну, вивіска є, я не знаю, чи там є якась людина, ну, приблизно. Народний фронт, колись вони мали приміщення, ніби як до утворення, але мені сказали з Луцька з ними зв'язуватись, у нас є член окружної комісії. Оці знаю точно. Комуністів спалили, як знімали Леніна, і партію регіонів, ну щось там, якісь пожежі були. І так все, правий сектор тоді воював. А ваші очікування, ваша людина досвідчена на виборах, які проблеми можуть, з якими траплятися, які вже систематично на кожних виборах трапляються, з якими ви стикаєтесь? Я надію, що їх не буде, побачимо. Вибори тільки почалися, а нам уже є про що вам розповісти. Стежте за наступними випусками нашої програми. Буде цікаво. Депутати, депутати, вам довірено мандати. Доведеться з часом їх повертати.